Новорічний хайп або пригоди у мережі. На святкову виставу до обласного палацу культури приїхали 600 школярів з Баштанського та Новобузького районів. Запросив дітлахів до Миколаєва депутат облради Володимир Фроленко. Баштанські та новобузькі школярі чекають на передноворічні дні з нетерпінням, адже поїздка на святкову виставу до Миколаєва – вже добра традиція, започаткована депутатом обласної ради Володимиром Фроленком. Сьогодні вийшло в традицію приглашати дітей на новогодню ёлку, для того, щоб підняти дітям новогоднє настроєння, для того, щоб дітям дати стимул сьогодні отримати великі емоції, ведь сьогодні не всі діти можуть побачити таке представлення в селах. Тут дуже красиво, ніж у Новобузькі. Тут намного крутіше. Зала красива, велика. А тут тобі подобається? Да. А що саме? Мені подобається все тут. Понад 600 запрошень на свято до Миколаївського обласного палацу культури отримали дітлахи, чиї родини не мають фінансових можливостей, щоб повезти дитину на новорічні свята до Миколаєва. Діти бачать того, чого ми не бачимо, ми не можемо влаштувати. Їм весело, їм подобається, звичайно. Для нас це дуже великий плюс, бо сільські діти взагалі всім обділені. Особливо сьогодні багато дітей – це діти, для яких чекають цього свята дуже давно. І для них це особливий день, це свято казки, це свято можливості здійснення мрій. Тому я думаю, що сьогодні для них це особливий день, день, який вони запам'ятають на все життя. Радіють можливості побувати на святі в обласному центрі і вчителі. Кажуть, що підтримку депутати від свого округу відчувають протягом усього року. Дуже велика вдячність, допомагає не тільки школі, допомагає дитячому садку і взагалі звертає увагу на проблеми дітей. Він допомагає не тільки в школі, він допомагає в селі, наприклад, людям проводив там воду, допомагав. Дуже така чуйна людина. Я безмежно, щиро, низько вклоняюсь такій людині. Я знаю вже давно цю людину. Дуже гарна людина, дуже справедлива, дуже чесна, дуже добра, дуже багато робить доброчинних справ. Низько вклоняюсь не тільки від себе, від свого колективу, від імені Баштанського всього району. Володимир Фроленко зі свого боку обіцяє, традиція перед новорічним подорожей дітлахів до Миколаєва обов'язково продовжиться і у наступних роках. Хочу поздравити всіх з наступаючим Новим Годом, пожелати здоров'я, любви, радості, успіху, удачі, щоб у всіх в Новому Году було хороше настроєння, щоб ми бачили одні улыбки, щоб всі були щасливі. Ну і, звісно, думаю, Новий Год принесе багато удачі і поздравлень, і великих побед.